Ця дорога більше нагадує військовий полігон. Асфальт звичайний, тут це покриття схоже занесено до червоної книги. Об'їхати було б безпечніше, але альтернативи немає. І цей відрізок є частиною дороги національного значення Мукачево-Рогатин. Він веде до одного з ключових пунктів пропуску в межах області Лужанка. Проїзд цією дорогою буквально вбиває автомобілі. Тут лишаються підонки, автобуси, і в нас тут такий, як зупинка, автосервіс. Я цілу ніч стуки слухаю, тому подобно, як не розбирають. Дороги ніякого немає. Подивіться, які ями коло мене. Машини на цій дорозі розсипаються на ходу. Це біля мого будинку, от метрів 20, от на цих ямах все тіряється. А скільки я вже роздав людям, що стають, яка то мені підходить, не поломана. Воно в основному воно всі поломані. Це тільки я повісив, щоб хоч щось власть реагувала на це, щоб хоч залатати, хоч закидати чуть-чуть. А то нам відповідають, будуть робити дорогу Лужанка-Мукачево, отам вам залатають. Ну, та доки залатають, то тут взагалі кошмар, що твориться. Крім того, кажуть люди, через відсутність розміток, знаків обмеження швидкості і тротуару, ДТП на цій ділянці побільшало в рази. Немає ні одного тротуара, це дуже шкодить для пішоходів. І вже була аварія у нас прошлий рік, де з пошкодженням жінки. Жінка. Мене збила машина. Збила машина? Летить. Не встановлюється. Переход ми зробили. І навіть нічого мені не змістили. Нічого. Паркани і фасади прилеглих до дороги будинків постійно в брудних потьоках, а на під'їздах до воріт утворюється товстий шар намулу. Я хочу камінь туди от поставити, бо вода тут збирається. Ви бачите, все тече от у двір. Буквально все тече у двір. І нереально, ну як там, що я тепер можу покласти? Я зрізати не зріжу. Місцеві говорять, що призвідники дорожнього лиха – це багатотонні фури, за чиєю вагою геть ніхто не стежить. Я просив управління города, Народна рада наша Мукачівщини, ми писали письмо, що виділити сюди патрулів. Поліція дуже рідко появляється на цій трасі. Ніякого реагування нема. Ніхто не контролює, перевертає, що йде вантажні фури, йдуть по 40 тонн і слишком. Ніхто не абсолютно не контролює. Ситуація ухудшилася в той момент, коли закрили вторую об'їзну дорогу в нашому місті. Це вулиця Сороча. Там возмущалися люди вулиці, там теж немає тротуарів, і дорога намного уже, ніж наша дорога. И местные власти с помощью депутатов от этих улиц, они пролоббировали интересы и улицу перекрыли для габаритного транспорта. Люди, що проживають на вулиці Бергівська, вже неодноразово зверталися до різних інстанцій, зокрема і в облавтодор, де отримали наступну відповідь. Ми писали кілька разів, і одна із... Один із відповідей був «нету средств» або «не в цьому році». Також зверталися з проханням до представників влади. Нам дали дуже чітке об'яснення, чому міст не може відремонтувати цей участок дороги, тому що він не стоїть на їхньому балансі. Наразі мешканці вулиці знову звертаються до всіх інстанцій і налаштовані рішуче. Пусть власті договорюються з областю, пусть подають... заявление в суды, пусть этот участок дороги присоединяют, ставят на баланс города. Мы готовы, мы уже не один раз это и писали даже в своих заявлениях, мы готовы выйти и перекрыть улицу. Я думаю, что нам хватит 15 минут, чтобы в городе сделать глобальную пробку.